Про головні події дня очима наших кореспондентів. У студії Габріела Карпетян. Вітаю! В останній час я бачу в інтернеті багато відео так званих корінних одеситів з явно краснодарським акцентом, які погрожують нам та закликають одеситів допомагати російській армії. Хочу сказати цим людям, які підбивають одеситів на злочини проти своєї держави, тут ви знайдете лише смерть. Ваша спроба нас залякати – це пустий звук. Особливо звертаюся до так званого третього фронту, які погрожували мені і меру міста розправою. Я тут, в адміністрації, я чекаю на вас, і повірте, наша зустріч вам не сподобається. Слава Україні! Триває 12-й день героїчної оборони України від російських загарбників. Ворог підбирається все ближче до нас. Вчора 8 російських ракет вдарили по аеропорту у Вінниці. Російські війська завдають удари по житлових кварталах Миколаєва, по морському порту Ольвія. Вночі стріляли по об'єктах критичної інфраструктури на Одещині. Але ми постійно збільшуємо наші сили для рішучої відсічі. Зараз на Одещині формується друга додаткова бригада територіальної оборони. В умовах постійного збільшення кількості наших бійців закликаю підтримувати територіальну оборону у ваших громадах. Війна дуже швидко згуртувала нас. І зараз кожен може зробити свій внесок у перемогу. Підкреслюю, що обласна влада вирішує питання продовольчої безпеки регіону. Вже створено стратегічний запас зерна для виготовлення борошна і хліба по всій Одещині. Голова військової адміністрації Максим Марченко призначив начальника гуманітарного штабу в Одеській області Дмитра Антіпова. Він закликав волонтерів області об'єднатися. Тепер буде забезпечена ще більш чітка координація. Ми рішучі, і нас не подолати. Нас підтримує весь світ. І ми щодня отримуємо гуманітарну допомогу з Європи. Вже зараз до України прямують 20 тисяч добровольців з різних країн світу для того, щоб боронити нашу незалежність. Зараз президент України Володимир Зеленський веде постійні переговори для того, щоб НАТО закрило наше небо. Цей крок вбереже нас від ворожих літаків і суттєво допоможе підвищити обороноздатність нашої держави. Зрозуміло, що діяти треба негайно. Закликаю вас підтримати президента у цій боротьбі і підписати відповідне звернення до президентів США, Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великобританії, генерального секретаря НАТО, урядів, парламентів, країн-членів НАТО, а також до послів та дипломатичного корпусу усіх держав НАТО. Це звернення вже підписали депутати всіх рад і громад Одеської області, незалежно від партійності. Тепер просимо поставити свій підпис і вас, жителі Одещини. Зробити це можна у ваших міських, сільських та селищних радах, а також у інших органах влади. Ми переможемо, це беззаперечно. Тримаємося, все буде Україна. Рассказать о работе медицинских учреждений и аптек, сети городских аптек коммунального предприятия «Одесфарм». Все медицинские учреждения работают в штатном режиме. Семейные врачи выходят на работу, работают, приемы ведут. Единственное ограничение – это стационары, плановые операции на сегодняшний день отменены. Но ургентная помощь оказывается всем одесситам, которые приходят в наши учреждения. Каждый день пополняются медикаментами запасы в наших медицинских учреждениях. Хочу сказать, что вчера нам приехали 3 скорые помощи из Марселя. Гуманитарная помощь полностью забита внутри, в самих скорых помощях, еще и забиты медикаментами, носилками. Хочется сказать огромное спасибо от всех медицинских работников, от одесситов за такую помощь. Отдельно хочу остановиться на работе аптек нашего коммунального предприятия. Аптеки продолжают свою работу, ни на день не останавливались. Каждый день на сайте департамента здравоохранения, на сайте городском публикуются, какие аптеки
аптеки работают, минимум 13-14 аптек нашего городского предприятия работают каждый день с 9 утра до 16 дня. Продолжается выдача препаратов по всем программам, как по государственной программе «Доступные лекарства». А хочу напомнить, в нее и входит выдача инсулинсодержащих препаратов, так и по городским программам, такие как технические средства, памперсы, пеленки, тоже каждый день выдача идет, врачи выписывают рецепты, поэтому особых проблем нету, и одесситы должны отнестись с пониманием, что если какая-то задержка, в данный момент нету этого препарата, то или предлагают фармацевты аналог этих препаратов, или надо день-два подождать, и препарат выдается. Главное, чтобы не было паники, знаете, чтобы не скупались все препараты, если они даже не нужны, а бы чтобы было. Не надо. Препараты каждый день получают наши предприятия, и на полках есть препараты. Хочется отдельно остановиться. Департаментом здравоохранения создан отдельный телеграм-канал доноров. Там можно легко записаться, и на сегодняшнее утро уже 650 человек записаны донорами, и при необходимости пополнить запасы. Уже у нас есть четкая база, и мы будем вызывать. На сегодняшний день заполнены банки крови во всех наших больницах. Это 1, 10 и 11. И для этого и создан телеграм-канал, чтобы те люди, которые хотят сдать кровь, чтобы они не терялись, и у нас уже была база данных, и в любой момент мы пригласили неравнодушных одесситов, и была у них возможность сдать кровь. Мирные народы воюющей Украины. Мы защищаемся от вторжения уже 12-й день. Мы никогда не хотели этой войны, але її принесли до нас. Ми ніколи не мріяли вбивати, але нам доводиться вибивати ворога з нашої землі та з нашого життя. Нам доводиться терпіти те, чого жоден інший народ Європи не бачив 80 років. І саме на нашій землі вирішується, чи стане хтось інший в Європі жертвою такої ж агресії. Я говорю це лідерам світу і чую, що вони погоджуються. Майбутнє континенту вирішуємо ми своїм спротивом і наші друзі своєю допомогою. Знову говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Допомагають. Працюємо. Говорив з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, головою італійського уряду Маріо Драгі, з президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Індії Моді. Отримав дуже важливі сигнали, які, я впевнений, тільки посилять Україну. Наші тези в розмовах з партнерами абсолютно логічні. Вони справедливі, чесні. Якщо вторгнення продовжується і Росія не відмовилась від своїх планів проти України, значить потрібен новий санкційний пакет. Нові санкції, нові санкційні кроки проти війни заради миру. Бойкот російського експорту. Зокрема, відмова від нафти і нафтопродуктів з Росії. Це можна називати ембарго, а можна просто мораллю. Коли відмовляєшся давати гроші терористу. Бойкот імпорту в Росії. Якщо не хочуть дотримуватись цивілізованих правил, то не мають отримувати і товарів та послуг від цивілізації. Хай війна їх нагодує. Міжнародна спільнота має діяти ще більш рішуче. Коли хтось втрачає розум, треба втратити страх і забути про комерцію. Треба захищатись, треба бути моральними і державам, і компаніям. Треба боротись проти нелюдської сили, яка хоче зруйнувати саму людяність. Успіх української армії, воля українського народу, принциповість міжнародних санкцій – ось шлях до миру. Вночі окупанти вдарили по Миколаєву, прямо по житловим районам, з реактивною артилерією, били по Харкову.
спальні райони мирного міст, били по іншим містам нашої держави. Жодного воєнного сенсу. Просто терор. Тримають заручниках мешканців Ірпеня, Бучі, Гостомеля, багатьох інших міст та містечок, селищ, які окупанту вдалося захопити тимчасово, поки не отримують покарання. А вони отримують. Наші Збройні Сили знають, як це робити. Ворог втомлений, деморалізований. Вони прийшли на нашу землю шукати те, чого тут ніколи не було. Боягузтво. Згоду на рабство. Будь-який нормальній людині страшно дивитись на згорілі будинки. Це зрозуміло. Зруйновані панельні багатоповерхівки. Знищені звичайні машини, ракети, авіабомби, гради, міномети проти людей. Відчуття, ніби це в іншій країні. Але це в нашій країні. Саме в нашій, не десь там, в нашій, яка завжди хотіла миру більш за усе. Скільки ще потрібно смертей і втрат, щоб убезпечити небо над Україною? Чим мирні люди у Харкові чи Миколаєві відрізняються від Гамбургу або Відня? Ми чекаємо рішення. Очищення неба, або силою, яка у вас є, або ви дасте нам бойові літаки і засоби протиповітряної оборони, які дадуть нам потрібну силу. Це допомога, яку світ повинен надати не просто Україні, а собі, щоб довести людяність переможе якнайшвидше. Уряд України вже працює над тим, як відновити нашу державу після перемоги. Як дати більше сил країні, поки ми боремось? Створений спеціальний пакет допомоги бізнесу та працівникам. ФОПи першої і другої групи повністю звільняються від ЄСВ. Підприємства та ФОПи третьої групи звільняються від сплати ЄСВ за найманих працівників, які були призвані до лав Збройних сил України та інших захисних формувань, в тому числі тероборони. Звільнення від сплати податку на землю та орендної плати за землю державної комунальної власності на всіх територіях, де ведуться бойові дії. Усе це на час воєнного стану та ще мінімум на рік після його завершення. Відтерміновується сплата податків для всіх підприємств, які не спроможні їх заплатити. І це тільки перша частина великого пакету допомоги, урядової підтримки. Усі керівники центральної влади мають чітке завдання розробити таку систему дій, щоб відновлення України було швидким та орієнтувалося тільки на людей, перш за все на них. На те, щоб ми всі повернулися до миру, до звичайної роботи, коли повернемо нашу землю, спокій на нашу землю. Я вдячний усім власникам і керівникам підприємств, які продовжують працювати і виконують зобов'язання перед своїми працівниками. Платити зарплату людям, навіть якщо компанія не працює, як раніше, це значить захищати Україну. Держава всі свої зобов'язання виконує. Проіндексовані пенсії вже у людей. Зарплата в бюджетній сфері виплачується так, як це і має бути. Українці, нас багато, нас мільйони, а це мільйони способів боротися за своє майбутнє, за нашу державу, за нашу свободу, за наш національний прапор, жовто-блакитний, не триколор. Ми захищаємо наш прапор, бо це наш світогляд. Під жовто-блакитним ми перемагали на Олімпіадах. Цей прапор ми розгортали і в космосі, і в Антарктиді. Під нашим національним прапором наші рятівники, наші пожежники, миротворці, медики, всі інші приходили на допомогу Туреччині, Греції, Ізраїлю, і Грузії, Афганістану, Чорногорії, Індії, Італії, Конго та багатьом іншим країнам світу. Чого ми ніколи не робили під цим прапором? Не нападали на інші країни, не захоплювали чужі землі, не вбивали людей, мирних людей інших народів. Ми і терор – це різні всесвіти.
Тому на нашому прапорі немає крові, немає і ніколи не буде чорних плям, немає і ніколи не буде жодних свастик. Український прапор – це земля. Мирна, родюча, золота, без танків. Це небо. Мирне, чисте, блакитне, без ракет. Так було і так буде. Я вірю. Я знаю. Слава Україні! Триває 12-й день нашої оборони. У повітрі і на суші, вдень і вночі військові Збройних сил України героїчно дають відсіч російському окупанту. Дають відсіч агресору і звичайні українські громадяни. Мужністю нашого народу зараз захоплюється весь світ. Адже кожен з нас робить свій вклад у перемогу України. В умовах війни всі мають працювати злагоджено, зібрано, на повну силу. Це те, чого ворог боїться і намагається всіляко не допустити. Але нас не просто залякати, не просто розсіяти нашу увагу і зосередженість. Вже 140 тисяч українців, переважно чоловіків, повернулись додому в Україну. Ми пишаємось цими людьми. Вони готові не лише захищати свої домівки, але й працювати заради перемоги. Українські підприємства вже готові і запрошують до роботи різних фахівців. Робота є для кожного, хто готовий допомагати країні. На виконання доручення президента Володимира Зеленського уряд сформував пакет рішень, які мають підтримати український бізнес під час війни. Перше. Ми звільнимо від сплати ЄСВ фізичних осіб-підприємців першої та другої групи на час воєнного стану і протягом року після його завершення. Друге. Звільнимо підприємство та фізичних осіб-підприємців третьої групи від сплати ЄСВ за найманих працівників, які були призвані до лав Збройних сил України, інших збройних формувань, в тому числі територіальної оборони. Збір буде сплачено за рахунок держави. Третє. Відтермінуємо сплату податків для всіх підприємців, які не спроможні їх заплатити. Четверте. Буде відтерміновано впровадження РРО для всіх фізичних осіб-підприємців. П'яте. Уряд скасує всі заходи ринкового та споживчого нагляду у всіх питаннях, крім регулювання цін та контролю за ціноутворенням. Також вже встановлено мораторій на проведення перевірок всіх видів для бізнесу. Всі ці рішення та ряд інших додаткових рішень необхідні для того, аби цей пакет підтримки запрацював, вже ухвалено або будуть ухвалені органами влади найближчим часом. Також уряд та місцева влада активно вживає додаткових заходів, аби стабілізувати ціни на товари першої необхідності. Кабінет міністрів ухвалив рішення, яке дозволяє обласним військовим адміністраціям спільно з Нацполіцією та Держлікслужбою здійснювати контроль за цінами на соціально значущі продукти харчування, ліки та паливо. Не варто деяким підприємцям намагатись заробити на війні. Також вкрай важливим фронтом роботи уряду та місцевої влади в умовах війни є забезпечення нормальної роботи об'єктів критичної інфраструктури, зокрема тих, які постачають людям електроенергію, тепло та воду. Прийняли рішення, що 12 українських ТЕС відтепер зможуть отримувати газ від НАК «Нафтогазу» по ціні 7 гривень за кубічний метр. Це дозволить відповідним підприємствам купувати необхідні обсяги блакитного палива, аби стабільно продовжувати роботу та поставляти українським родинам електроенергію, не дивлячись на можливі перебої з поставками вугільної продукції, що також дуже важливо. Хочу також подякувати українським енергетикам, які зараз тримають надважливий для всієї країни енергетичний фронт. Ви робите дива щодня, щоби там, де це можливо, українці залишались з світлом, теплом, з газом. Вам вдячна кожна родина. Слава українському народу! Слава Україні! Хочу пояснити, що відбувається з гуманітарними коридорами, які ми вже третій день поспіль намагаємось відкрити у напрямку Маріуполя, Києва і інших напрямках. Вчора о пів на першу ночі до нас надійшов лист з Російської Федерації, в якому вони запропонували, враховуючи особисте прохання президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, об'явити режим тишини з 10 годин 7 березня 2022 року і відкрити наступні гуманітарні коридори. Із Києва – Київ, Гостомель, Раковка, Сосновка, Іванків, Оране, Чорнобиль,
Гдень, Гомель с последующей доставкой авиационным транспортом в Российскую Федерацию. Из Харькова – Харьков, Нехотеевка, Белгород, далее с железнодорожными и автомобильным транспортом в избранные пункты назначения или пункты временного размещения. Из Сум – Сумы, Суджа, Белгород, далее с железнодорожным и автомобильным транспортом в избранные пункты назначения или пункты временного размещения. Указанная информация доведена до профильных структур ООН, ОБСЄ, МККК. И, как вы бачили, вранці з'явилась інформація, що, мовляв, Російська Федерація в гуманних цілях відкриває гуманітарні коридори і режим припинення вогню задіюється з 10-ї ранку. Це неприйнятний варіант відкриття гуманітарних коридорів. Не поїдуть наші люди з Іванкова, з Димора, з Вишгорода, з-під Києва в Білорусь з тим, щоб потім літаками полетіти у Російську Федерацію. Сподіваюсь, що президент Франції Еммануель Макрон розуміє, що його ім'я і щире намагання зарадити і допомогти цивільному населенню України, а також іноземним громадянам Китаю, Пакистану, Індії і багатьом інших держав, насправді використовується і маніпулюється саме Російською Федерацією. Ми у відповідь на такий лист і звернення направили своє бачення, як мають виглядати гуманітарні коридори, і ми готові відкрити такі коридори з 10 годин сьогоднішнього дня. Я зачитаю наше звернення, щоб ми всі були на одній сторінці і розуміли, в який спосіб ми перемовляємось і що справді відбувається. В поисках спасения от гуманитарной катастрофы, возникшей в связи с постоянными обстрелами вооруженными силами Российской Федерации жилых районов, украинских городов и поселков, люди все дни от начала вторжения потоками выезжают на запад Украины или в страны Европейского Союза. При этом такой возможности лишены люди, которые проживают в городах, попавших в окружение вооруженных сил Российской Федерации. В связи с этим Украина просит об установлении режима тишины и открытии гуманитарных коридоров с 10 часов 7 марта 2022 года для эвакуации людей, в том числе граждан иностранных государств, в том числе более 2000 студентов. Из города Буча, Бородянка, Ирпень, Дымир, Иванково Киевской области в направлении Киева с последующим выездом железнодорожным сообщением во Львов, Ужгород, Ивано-Франковск. Из города Мариуполя, Донецкой области в направлении города Запорожье, Мариуполь, Портовская, Мангуш, Вотход-Никольская, Республика, Розовка, Бельмак, Пологи, Орехов, Запорожье. Из города Волноваха, Донецкой области в направлении города Покровск, Волноваха, Валерьяновка, Новоандреевка, Кирилловка, Угледар, Покровск. Из города Сумы в направлении города Полтава, Сумы, Голубовка, Вільшана, Недригайлі, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Из города Ізюм Харківської області, Ізюм, Грушуваха, Панютине, Лазовая. Из города Балаклея Харківської області, Балаклея, Гусаровка, Первомайський. Из сел Липці і Стрілеча Харківської області, Стрілеча, Липці, Циркуни, окружная дорога Мерефа. Из города Харькова с выездом железнодорожным сообщением во Львов, Ужгород, Ивано-Франковск. Также в Украине проведена подготовка по доставке гуманитарных грузов в города Мелитополь и Бердянск Запорожской области, Херсон, Сумы, Мариуполь, Волноваха Донецкой области, что также требует открытия гуманитарных коридоров. Просим безотлагательно подтвердить готовность Российской Федерации к открытию вышеизложенных гуманитарных коридоров и обеспечить обязательное соблюдение режима прекращения огня для их безопасного и беспрепятственного прохождения для гражданского населения и транспорта. Також ми повідомили про цей лист наших партнерів з Міжнародного комітету Червоного Хреста, ОБСЄ, ООН. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити маніпулювати і зловживати довірою світових лідерів, таких як Еммануель Макрон, таких як лідери Китаю, Туреччини чи Індії, і зробити відкритими маршрути, які ми вказали. Ми вимагаємо від Російської Федерації прийняти варіанти наших маршрутів, а також встановити режим припинення вогню, про який ми домовимось.
Ми вимагаємо від Російської Федерації відкрити можливості для гуманітарних коридорів, по яких будуть їхати гуманітарні грузи з медикаментами і з продуктами, які необхідно надати нашим мешканцям і Маріуполя, і Херсона, і всіх міст України. Ще раз звертаюсь до Російської Федерації. Припиніть маніпулювати життями цивільного населення. Дайте можливість відкрити гуманітарні коридори і людям врятувати себе, своїх дітей, своє життя і здоров'я. Звертаюся до лідерів, до Еммануеля Макрона, який дійсно намагається зараз допомогти. Звертаюсь до Бориса Джонсона, до пана Байдена. Будь ласка, допоможіть відкрити реальні, дієві гуманітарні коридори, які врятують життя сотням тисяч людей, в тому числі іноземним громадянам. Хочу звернутися до українців. Я розумію, що зараз ви дещо дезорієнтовані заявами, які розповсюджує Російська Федерація через свої засоби масової інформації. Прошу довіряти і покладатися лише на офіційні джерела інформації, які подає українська влада. Про всі відкриття гуманітарних коридорів вам буде повідомлено заздалегідь. Прошу це розуміти в цілях вашої власної безпеки і збереження життя і здоров'я. Дякую всім. Разом до перемоги. Працюймо. Слава Україні! Новини приємні. За минулу добу противник не зумів просунутися на жодній ділянці фронту. Навпаки, за попередніми даними, які потребують ще уточнення, Збройні Сили України звільнили на Харківщині міста Чугуїв, поряд з яким знаходиться важливий воєнний аеродром. Також вночі противник наносив ракетні і авіаційні удари по містам України: Київ, Житомир, Харків, Чернігів, Сумщина, Маріуполь. Менше з тим, наші Збройні Сили наносять удари в відповідь, контратакують на окремих ділянках. І з'явився новітній фактор, про який я хотів вам сказати окремо. Цей фактор полягає в тому, що противник різко збільшив інтенсивність інформаційно-психологічних операцій, які проводяться проти нас з вами, проти населення України, Збройних Сил, керівництва України, керівництва Збройних Сил. Це означає дві речі. Перше, що їм погано вдаються вправи на землі і в повітрі, і саме тому вони збільшують атаки в іншому просторі інформаційному. По-друге, ми не маємо на це реагувати, тому що головна мета противника для того і полягає в тому, щоб ми з вами втратили психологічну здатність до супротиву. Звісно, що за 12 діб українці стали більш грамотними в цьому, а ми допоможемо вам тримати гарний стан свідомості і не піддаватися на ці впливи. За даними Міністерства оборони України, на ранок 7 березня загальні бойові втрати противника становлять особового складу понад 11 тисяч осіб, танків 290 одиниць, це танкова дивізія, між іншим, бойових броньованих машин 999, артилерійських систем 117, реактивних систем залпового вогню 50, засобів ППО 23, літаків 46 одиниць, гелікоптерів 68, автомобільної техніки 454 одиниці, кораблів, катерів 3 одиниці, цистерн з паливо-мастивним матеріалом понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, які ведуть розвідку наших позицій і наводять ворожу артилерію, понад 7. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна. Дорога та відважна українська громадо! Розпочинаємо новий тиждень з нових рішень, які є вкрай важливими сьогодні для життєдіяльності людей. Уряд схвалив зміни до постанови про встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконавчих органів міських рад щодо регулювання цін. Відтепер, на період воєнного стану, обласні військові адміністрації будуть контролювати ціни суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі на товари, що мають істотну соціальну значущість. Це означає, що ціни не мають зростати. Допомагатимуть їм всьому Національна поліція, Держпродспоживслужба та Держлікслужба. Про що йдеться? В першу чергу мова йде про соціально значущі товари,
Тобто борошно, макаронні вироби, хліб, м'ясо, молоко тощо. В цей перелік також входять певні групи лікарських засобів та пальне для машин. Контроль військовими адміністраціями за ціноутворенням на перелічені продукти запобігатиме виникненню недобросовісної конкуренції та підвищенню цін. Зараз час об'єднуватися та піклуватися один про одного. 12-й день поспіль українці демонструють всьому світові свою силу, єдність та жагу до свободи. Громади об'єднуються у боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації та захищають свою рідну землю. Дякую кожному. Ви і є Україна, вільна та незламна. Вчора президент України Володимир Зеленський надав почесне звання місто-герой Чернігову, Маріуполю, Гостомелю, Волновасі та моєму рідному Харкову. Пишаємося вами. Слава Україні! Боремося далі за мир та незалежність України. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, яку ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 5103. У студії з вами була Габріела Карапетян. Бережіть себе. На все добре.